Дякую. Шановні колеги, будемо починати цю невеличку прес-конференцію, дискусію. І яка, як виникла ідея взагалі її зібрати, тому що всі ми знаємо, що зараз відбувається процес створення, процес добору суддів до Вищого антикорупційного суду. І оскільки Фонд демократичної ініціативи займається питанням дослідженням корупції, дослідженням антикорупційних настроїв українців, у нас виникла ідея опублікувати ті результати, які ще раніше наші не були опубліковані, стосовно ставлення до корупції і до інших питань, і зібрати профільних експертів, які можуть детально розповісти про підводні камені, і, зокрема, про те, що може робити громадськість, чи взагалі вона може щось зробити, щоб процес відбору суддів до антикорупційного суду був прозорим, щоб він був якісним, і щоб не трапилось так, як трапилося з деякими іншими антикорупційними органами, наприклад, як з НАЗК, чия ефективність під великим сумнівом знаходиться сьогодні. І я буквально продовжу там 3 хвилин розповім про дані, які в нас є з останніх опитувань. І коли виникло питання про те, як озаглавити цей прес-реліз і яка ключова думка взагалі в цих результатів, наш редактор пані Ірина запропонувала дуже правильну, мабуть, фразу, яка звучить наступним чином, що ті, хто самі корумповані, корупцію не подолають. Так, в принципі, вважають громадяни і, знаєте, мабуть, в тому щось і є. Про такі найбільш ключові дані. Перше. На сьогодні абсолютна більшість громадян України каже, що корупція найважливіша і найбільш серйозна проблема взагалі в країні. Війна на Донбасі, так, це серйозно, це проблема. Бідність, підвищення тарифів – це проблема, але коли ми говоримо про там, особисті проблеми, які для вас найбільші важливіші проблеми, то про це може виступати на першу чергу. Але коли ми питаємо про країну, корупція є пріоритетом номер один. 60% кажуть, що це найбільш важлива проблема, і більше 90% кажуть, що це просто що це є серйозна проблема. Чому результати боротьби з корупцією такі куці? Тут опитані кажуть, що ключова думка нашого прес-релізу, що ті, хто повинен боротися з корупцією, вони є, на жаль, самі корумпованими. Значна частина, там понад 38% кажуть, що корумпованість залишається безкарною майже завжди, і це призводить до того, що жодних позитивних зрушень не відбувається. Багато говорить про те, що немає сильної руки, яка наведе лад в суспільстві, і це насправді дуже важливий симптом і говорить про те, що рано чи пізно це може призвести до негативних наслідків, коли в нас на популізмі, на авторитарних тенденціях може прийти лідер, який обіцятиме боротьбу з корупцією і навіть здійснюватиме якусь боротьбу, і це от може дуже негативно позначитися для розвитку держави. І стосовно іншого, так, громадяни усвідомлюють, що корупцію не можна подолати лише зусиллями влади. Про це говорить 61%. Відмінності, насправді, є трохи лише на півдні, де, в принципі, респонденти говорять, що якби влада хотіла, вона би змогла подолати корупцію. Там такий відсоток людей трохи більше. І тут, насправді, ми ще намагалися дізнатися про те, чи корупцію ми можемо взагалі вважати проявом української ментальності. І тут ми отримали, насправді, дуже цікаві показники. 38% вважають, що корупція є частиною ментальності, 46% – що ні. 38% – це дуже багато. Але, насправді, тут хвилюючим є деякий інший аспект. Чим молодші респонденти, тим частіше вони називають, вони вказують на те, що корупція може вважатися проявом української ментальності. Це є тривожний дзвіночок, і це говорить про те, що на сьогодні вже, в принципі, виросло ціле покоління, і формуються нові покоління, які живуть в середовищі не те, що постійної корупції, але постійної дискусії навколо корупції, про те, як її можна подолати, але насправді віз і нині там. І зараз, чому так важливо говорити про Вищий антикорупційний суд, тому що це от ключова ланка, яка би мала встановлювати справедливість в кожному конкретному випадку. І, мабуть, у мене так на цьому буде все. Потім більше ще, мабуть, розкаже Ірина Еріковна Бекешкіна, яка підійде. І я передаю слово нашим експертам. Спершу хочу передати слово пані Миколі Хавронюку, члену правління Центру політико-правових реформ і доктору юридичних наук. Дякую. Дякую, доброго ранку, шановні друзі.
Перше, що я хотів би почати, це з того, що у нас трошки викривлене уявлення про те, що таке корупція і як з нею треба боротися. І ми перебуваємо в полоні цих викривлених уявлень, і популісти, ті, хто йде на вибори, цим, звісно, користуються. В науковому плані корупція складається з множинності кримінальних правопорушень, які пов'язані з насамперед викраденням державної і комунальної власності, а також різноманітними службовими зловживаннями і хабарництвом. Причому хабарництво – це не основна складова корупції, повірте, ні за масовістю, ні за тією шкодою, яка завдається корупцією. На першому місці це, звичайно, розкрадання державних коштів та іншого майна шляхом використання службового становища. Але коли ми починаємо говорити про боротьбу з корупцією, то чомусь вважається помилково, що боротьба буде тим більш успішною, чим більше корупціонерів ми сховаємо за ґратами, чи затримаємо, чи заарештуємо і так далі. І в цьому контексті я хочу сказати, що кожен заарештований корупціонер – це лише один листочок на дереві корупції. Скільки б ми листочків не зірвали, корупція і її коріння залишаються. Тому причини лежать набагато глибше, і копати треба глибше, і вірити треба тим політикам, які будуть казати про загальнозапобіжні заходи, до яких вони хочуть вдаватися. І ці заходи мають стосуватися величезних пластових таких, я б сказав би, змін в економіці, політиці, соціальній сфері і так далі. І все те, що відбувається в сфері кримінальній, воно перебуває десь на останньому місці серед всіх заходів запобігання і боротьби з корупцією. Поки ми будемо вип'ячувати кримінально-правові заходи боротьби з корупцією, ми не зрозуміємо ні суті, ні причин, ні наслідків корупції і таке інше. Тепер, що стосується ближче вже до теми, заради чого ми зібралися, судді на іспит, що стосується створення Вищого антикорупційного суду, я хотів би звернути увагу на такі моменти. Відповідно до закону про судоустрій і статус суддів України, існує три критерії кваліфікаційного оцінювання суддів і кандидатів на посади суддів, у тому числі у Вищий антикорупційний суд. Перший критерій – це компетентність, другий – це етичність і третій – доброчесність. І заради того, щоб перевірити відповідність кандидатів цим трьом критеріям, власне, створена Вища кваліфікаційна комісія, і їй має надавати допомогу Громадська рада міжнародних експертів. І от тут ми перебуваємо зараз в ситуації такій, що ми не знаємо, як буде працювати ця Громадська рада міжнародних експертів, тому що, на відміну від нашої української Ради громадських експертів, яка існує паралельно, але не причетна до конкурсу до Вищого антикорупційного суду, і стосовно якої в законі про судоустрій було розписано от А до Я все, як вона повинна діяти, повний алгоритм дій. Стосовно Міжнародної ради експертів, таких положень не існує, і ми на сьогодні не знаємо, яким чином вона буде виявляти законність джерел майна кандидатів, відповідність рівня життя, відповідність способу життя, наявність знань і практичного досвіду для того, щоб судити у справах корупційних і таке інше. І от тут, звісно, ми маємо наполягати на тому, щоб Громадська рада міжнародних експертів реагувала на заклики громадськості, заклики засобів масової інформації, на ту інформацію, яку вони їм будуть передавати. Справа в тому, що
Єдина можливість – це проводити моніторинг, незалежний моніторинг кандидатів і відомості про всі дані стосовно цих кандидатів передавати до Громадської ради міжнародних експертів. Іншого варіанту, напевно, немає. Слід також враховувати, що серед шістьох членів Громадської ради міжнародних експертів може бути три, які вийдуть з ініціативою стосовно перевірки того чи іншого кандидата. І тут я просто закликаю і дуже сподіваюся, що саме всі члени цієї ради будуть підтримувати ініціативу своїх колег у тих випадках, коли буде з'являтися хоча б невелика підозра стосовно невідповідності кандидата тим вимогам, які до нього пред'являються. Далі. Суддів Вищого антикорупційного суду може чекати велике майбутнє, якщо вони дійсно візьмуться за справу так, як від них очікує суспільство. Але їх може очікувати і велика ганьба. І це знову ж залежить від того, наскільки якісно буде проведено відбір кандидатів до цих суддів. Працювати буде надзвичайно складно. І я хочу в цьому зв'язку нагадати, що на посади в цьому суді має бути відібрано лише 27 суддів першої інстанції і 12 суддів апеляційної палати. При цьому суддів очікує величезне навантаження. НАБУ вже скерувало до різних судів 166 проваджень. І НАБУ, в якому на сьогодні працює 212 детективів, буде продовжувати свою плідну роботу. І таких проваджень буде скеровувати щороку до Вищого антикорупційного суду, я думаю, не менше, ніж 100. Крім того, тут виникає величезна проблема стосовно діяльності слідчих суддів Вищого антикорупційного суду. Справа в тому, що вони, незалежно від того, де саме, не тільки в Києві, а по всій території України, повинні будуть вирішувати питання у сотнях наявних проваджень. Я скажу, до прикладу, що на сьогодні НАБУ проводить 730 проваджень. 730. В кожному з цих проваджень ці судді, слідчі судді, мають вирішувати питання стосовно речових доказів, стосовно застосування різноманітних заходів забезпечення кримінального провадження, починаючи з приводу відсторонення від посади, тимчасового відсторонення суддів від посади, тимчасового доступу до речей і документів, тимчасового вилучення майна, арешту майна і так далі. Вони мають вирішувати питання стосовно запобіжних заходів, і не лише стосовно їх застосування, а й щодо продовження. Кожен раз, як правило, це робиться на наступні 60 днів. Крім того, вони, ці ж судді, надають дозволи на проведення негласних слідчих дій. В кожному провадженні таких слідчих дій може проводитись десятки. Таким чином, я вважаю, що для того, щоб слідчі судді Вищого антикорупційного суду ефективно виконували свої повноваження в такій масі проваджень і по таких частих клопотаннях такої великої кількості детективів, нам потрібно вже не менше, ніж 10, напевно, 10-15 слідчих суддів, а їх лише 27 усього. Причому ще давайте не забувати, що всі судді Вищого антикорупційного суду, всі справи НАБУ мають розглядати трійками. І не просто трійками, а в кожній з цих трійок має бути суддя з досвідом роботи не менше, ніж 5 років. Таким чином, з урахуванням відпусток, хвороб, компенсації за роботу у вихідні святкові дні для слідчих суддів і інших обставин,
Ті судді, яких залишиться, можуть створити лише кілька подібних трійок і почати розгляд лише, ну, фактично 10 чи 20 кримінальних проваджень. Тому я думаю, що навантаження на суддів Вищого спеціалізованого суду буде, ну, не вибираючи слова, скажімо так, скажене. І щось потрібно з цим робити з урахуванням того, що ми бачимо, що на сьогодні ситуація не вирішується. Напевно, треба якимось чином удосконалювати закон, можливо, відмовлятися від проваджень трійками, замінювати в окремих випадках двійки, ставити суддів, або суддя одноособово має розглядати справи. Ну і якимось чином допомагати Вищому антикорупційному суду в іншому, для того, щоб він дійсно міг впоратися з таким величезним навантаженням. Але знову ж, повертаючись до питань відбору до цього суду, я хочу сказати, що кожен із цих кандидатів має бути просто надзвичайною людиною, надзвичайно підготовленою людиною. І тут, на жаль, ми не можемо цього гарантувати, виходячи з того, як саме провадиться відбір. Якщо ми знаємо, що кожен кандидат може набрати в цілому до 1000 балів, то ми знаємо на сьогодні, що кандидат може взяти на тестування лише 90 балів, і на виконанні практичного завдання для суддів першої інстанції – це підготовка конкретного вироку за наданими йому матеріалами про корупційний злочин, це ще 120 балів, загалом 210. Фактично виходить, що решта 790 балів – це за карі очі, чорні брові. А якщо сказати більш науково, то ми точно не знаємо методику підрахунки цих балів. Чому їх так мало, якщо ми визначаємо компетентність лише 210 балів, то на етику і доброчесність залишається майже 800. Це дуже велике число, і треба мати дуже чіткі критерії для того, щоб визначати дійсно етичність і доброчесність суддів так, щоб ми були в цьому впевнені. Дякую. Дуже дякую, пане Микола. І пан Микола починав з того, що казав, в принципі, лише каральними методами не можна викорінити корупцію, але насправді, коли ми запитуємо людей, то ми бачимо, що основний акцент – люди роблять саме на каральні методи. І тут причина, насправді, може бути безліч, але очевидно є одна, що людям потрібно відчуття справедливості в якомусь конкретному випадку. Не потрібно відчуття абстрактної справедливості, а от такого торжествування її тут і зараз для якоїсь конкретного негідника чи іншої поганої людини. І зараз я хочу передати слово, хто буде перший? Я тоді передаю слово пану Михайлу Жернакову. Дякую дуже. Доброго дня, шановні колеги. Дуже радий, як завжди, бути тут в Українському кризовому медіа-центрі. І хотів би, власне, приєднатися до багато того, що, до тих слів, які сказав пан Микола. Багато чого резонує, я багато з чим погоджуюся. Очевидно, покарання – це не єдине, що дозволяє боротися з корупцією. Є частина превенції, так, є частина правил, які встановлюються, є частина їх забезпечення, власне, невідворотність покарання. Не так давно на одній дискусії в Молдові ми були і так само піднімали питання, наводили дуже простий приклад, казали, чого люди, які працюють за кордонами, живуть, коли повернулися в Молдову, беруть і кидають недопалок прямо на вулицю, в них запитують, чому ви, я думаю, що багато з наших співвітчизників так робить, чому ви
так робите? Вони кажуть, а не робите так в країнах Західної Європи, де ви живете? Вони кажуть, слухайте, ну там такі штрафи, і точно, якщо ти кинеш недопалок, до тебе точно підійдуть і точно його застосують. І я думаю, що однаково важливі і одна, і інша частина. І існування правил, які з одного боку забезпечують, зменшують простір для корупції, з іншого встановлюють зрозумілі, однакові для всіх, власне, правила поведінки. І друге – це система і органи відповідальні за те, щоб ці правила не були пустим словом, а щоб вони дійсно працювали. Власне, антикорупційний суд – це про те, щоб таку систему встановити, чи, скажімо, навіть її замкнути і доповнити останньою ланкою судовою, тому що в нас уже декілька років існує НАБУ, Національне антикорупційне бюро, яке є слідчим органом. Є спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка є органом прокурорського нагляду та підтримання обвинувачення в суді. І, на жаль, у нас і далі немає суду, який би так само ефективно розслідував це все і був би дійсно новим органом, а не репрезентував стару систему. На жаль, менше біля 1% лише, відповідно до іншого дослідження, не так давно оприлюдненого центром, точніше фондом демократичні ініціативи, лише 1% громадян вважає судову реформу повністю успішною. Ми з вами пам'ятаємо, як відбувався добір до Верховного суду, всі ці негаразди, які відбувалися, цю кількість недоброчесних суддів, які пройшли цей відбір, за тими самими, до речі, правилами і з тою самою комісією, яка і зараз відповідальна за відбір антикорупційного суду. Тому, очевидно, якщо ми не хочемо повтору такого ганебного, можна сказати, добору до Верховного суду, нам потрібно, очевидно, щось змінювати. Хороші новини полягають в тому, що у нас є Рада міжнародних експертів, Громадська рада міжнародних експертів, яка певною мірою схожа за своїми функціями на Громадську раду доброчесності, яка діє на доборі інших суддів. Іншою мірою трохи не схожа. Чим не схожа? Тим, що вона фактично має право вето і може не допустити недоброчесних кандидатів, не пропустити далі. Але схожа вона тим, що вона не може вирішувати і не буде вирішувати, хто все-таки виграє у конкурсі. І це, на жаль, проблема, тому що так само, як і Громадська рада доброчесності, тоді вона матиме лише такий додаткову роль, і все буде далі в руках Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка складається на 2/3 з старих суддів, саме власне яких ми стараємося замінити протягом судової реформи чи в результаті судової реформи. І тим не менше, далі ці судді вирішують, хто буде новими суддями. Точно так само можна звернутися до інших досліджень фонду Деменініціативи, коли запитали, а кому ви найбільше довіряєте в плані очищення суддівського корпусу. 47% довіряють представникам громадськості, лише 8% – самим суддям. Більше 30% довіряють представникам міжнародних експертів. Якщо говорити про створення антикорупційного суду, 42% і 41% довіряють представникам громадськості, міжнародним експертам, лише менше 10% – суддям з органів суддівського врядування. Тобто, очевидно, кому суспільство довіряє набагато більше в цьому процесі. І очевидно, що тоді, якщо ми хочемо реалізувати запит суспільства, то варто було би і громадськість, і міжнародних експертів наділити більшими повноваженнями при очищенні суддівського корпусу і при відборі суддів антикорупційного суду. Тепер, якщо дозволите, власне, детальніше трохи про проблеми, які можуть виникнути і, скоріше за все, виникнуть під час добору антикорупційного суду, якщо не змінити зараз ці правила. І, до речі, хотів би нагадати, що ми не можемо в жодному разі допустити навіть жодного недоброчесного суддю в антикорупційний суд, тому що говорили багато про Верховний суд. Ну, подумаєш, 29 недоброчесних суддів у Верховному суді. Ну, по-перше, сама постановка питання для мене досить дивна. Якщо доброчесність є конституційним критерієм призначення суддів, це не конституційно, щоб у нас були в Україні недоброчесні судді. Ми для того змінювали Конституцію, щоб встановити, що це вимога до судді. І точно так само в Конституції написано, що невідповідність майна доходам є підставою для звільнення судді навіть, а не то, що призначення суддею Верховного суду. Тим не менше, ми маємо такий результат, який маємо. Так от, коли говоримо про антикорупційний суд, пан Микола згадував, власне, слідчих суддів, так, які вирішують питання, наприклад, негласних слідчих дій, так, НСРД, негласні слідчі розшукові дії, коли потрібно зібрати інформацію з каналів зв'язку, чи потрібно провести обшук і так далі. Уявімо, це потрапляє
інформація просто до хоч трохи недоброчесного судді, який може торгувати нею наліво і направо, просто розбивається все слідство, неможливо отримати докази, неможливо притягнути до відповідальності особу, яка вчинила злочин, чи ймовірно вчинила злочин. Другий приклад. Ті самі трійки, так? В колегіальний розгляд справи, якщо, не дай Бог, навіть один недоброчесний суддя чи одна буде в такій трійці, це так само витік інформації, це хід обговорення в нарадчій кімнаті, це так само можна, вже не говорячи про остаточне вирішення справи. Тому, звичайно, це величезна проблема, і ми не можемо допустити повторення такого сценарію для антикорупційного суду. Власне, в чому і як він може повторитися? Пан Микола вже сказав, що 21% лише виділяється на іспит. До речі, от у нас називається «Судді на іспит», публічна дискусія. Іспит вони складають сьогодні, 12 числа, і також 14 числа друга частина іспиту. Це до відома. І вже зовсім скоро почнуться співбесіди. Так от ця частина, хоч більш-менш якась об'єктивна, де можна подивитися, а що суддя написав чи написала, чи перспективний суддя, це лише 21% загальної частини балів. 79% – це оцей black box, чорний ящик, якому ми не розуміємо, яким чином на власний розсуд члени комісії виставляють ці бали. Причому, повторюся, це члени Вищої кваліфкомісії суддів, яким набагато менше довіряє суспільство. Громадська рада міжнародних експертів до цього процесу жодного стосунку не має. Тому, звичайно, потрібно змінити порядок оцінювання в бік того, щоб на об'єктивну частину припадало більша частина балів. Далі. Громадській раді міжнародних експертів обмежують і обмежуватимуть, мені здається, є такі сигнали, доступ до інформації, в тому числі до суддівського досьє. Що це означає на практиці? Це означає, що з одного боку від неї вимагатимуть, скоріше за все, пояснень, чому Рада міжнародних експертів блокує участь певних осіб у конкурсі далі, щоб вони довели це якимись даними чи послалися на що. З іншого боку, є лише 30 днів у Ради міжнародних експертів, щоб провести аналіз сотень кандидатів. І фактично вся інформація є українською мовою про цих кандидатів. Доступ до цієї інформації утруднений як самим членам, так і співробітникам секретаріату, які би, бодай, могли її обробити і передати Раді міжнародних експертів. Тому це логістична проблема, здавалося би, вона якась технічна, але це насправді може зробити всю різницю в цьому процесі. Третє. Це чіткість критеріїв, за якими, власне, виставляються, відбувається оцінка доброчесності і компетентності. Нагадаю, Громадська рада міжнародних експертів оцінює як доброчесність, так і компетентність і може і на одній, і на іншій підставі припинити участь у конкурсі певного кандидата. Так от, для того, щоб це зробити, потрібно розуміти, за якими критеріями. Що є доброчесністю, що не є доброчесністю. Що в розумінні Вищої кваліфкомісії суддів є виходом за ці, ну, скажімо, рамки, чи не є виходом за ці рамки. На жаль, нам і далі немає на офіційному рівні затвердженого розуміння, що таке доброчесність, що таке не є доброчесність, скільки, на жаль, Громадська рада доброчесності з Вищої кваліфкомісії суддів не робила і не брала участь в медіаційних процедурах, які були наслідком виходу Громадської ради доброчесності з кваліфоцінювання суддів, тому що Рада тоді вважала, що воно не йде абсолютно відповідно до того, як було заплановано. Скільки ми не наполягали на тому, щоб ці правила спільні були затверджені, оцінки доброчесності, там близько 20 критеріїв ми напрацювали, на жаль, ми так і не знайшли спільної мови в цьому. Тому це проблема, те, що немає досі ні в журналістів, ні в громадськості, ні в Ради міжнародних експертів, ні в самій Вищій кваліфкомісії суддів розуміння, а що є доброчесністю, що не є доброчесністю, вже через кілька років після внесення відповідних змін до Конституції. Ну і найголовніше, напевно, чи також дуже важливо, це те, що у Громадської ради міжнародних експертів поки що не передбачається доступу до практичних завдань, виконаних тестів і практичних завдань, виконаних кандидатами на посаду суддів антикорупційного суду. Вони фактично не можуть оцінити компетентність цих суддів, чи кандидатів, хоча закон передбачає, що вони оцінюють і то, і інше. І на сьогодні від рішення Вищої кваліфкомісії суддів залежить, чи вони матимуть доступ до цього, чи ні. На сам кінець, звичайно, хотів би сказати про прозорість. Це слово багато
його, вибачте, заюзали вже в оцінці конкурсу до Верховного суду, коли Вища кваліфкомісія каже, це був найбільш прозорий конкурс. Громадські експерти кажуть, порівняно з тими, що було, напевно, так, але ну, де результат цієї прозорості? Так, співбесіди транслювалися на YouTube, можна було подивитися, що і як відповідають судді на співбесіді, на питання. Деякі відповіді, чесно скажу, були ну, шокуючими, не побоюсь цього слова, коли запитують, а звідки у вас там Range Rover? А я їздила на полуницю, там в Польщі назбирала, та? Чи звідки у вас ще таке то майно? Мені там бабуся залишила в спадок, тому що вона, а де працювала, була пенсіонеркою все життя. Ну от, не дивлячись на отакі відповіді, ми далі бачимо, що ці судді дивним чином проходять успішно кваліфікаційне оцінювання, стають суддями вищих судів, в тому числі Верховного суду. Тому, щоб цього не повторилося, щоб не повторилося те, що багатьом доброчесним суддям, які проявили свою доброчесність суддям-викривачам, таке враження, що занижували бали, бо вони набрали досить високо на іспиті, а потім якимось чином не потрапили за результатами співбесіди, оцінки суддівського досьє до фінального списку і не виграли в конкурсі. А навпаки, іншим суддям, до яких є великі претензії, які набрали дуже малу кількість балів на іспиті, якимось чином вони потім виявлялися переможцями, щоб цього не повторилося, потрібно збільшити прозорість не тільки процесу, а й результату. Потрібно показати, скільки балів, хто з членів комісії, кому поставив і за що. Це, мені здається, абсолютно нормальна, здорова, зрозуміла вимога в умовах тотальної недовіри до суддів і до органів суддівського врядування, на жаль, яку ми спостерігаємо, яку показують ці соціологічні опитування. Щоб забрати всі претензії, мені здається, це абсолютно нескладно зробити Вищій кваліфкомісії суддів, якщо стільки ми вже роками говоримо про те, що цей нібито прозорий процес не дав жодним чином прозорого результату, зробити і цю частину прозорою, довести всьому суспільству, що дивіться, от стільки-то ми поставили, підіть, подивіться, передивіться YouTube, передивіться, що завгодно, підніміть будь-які питання, ми готові на все відповісти. В такому випадку, якщо це все змінити, тоді ми маємо дійсно шанс, я повторюся, шанс, не нічого не гарантовано, тому що багато є нюансів тут, але немалий шанс побачити хороший склад антикорупційного суду і успішно боротися з корупцією. Якщо ж цього зроблено не буде, це буде черговою спробою. До речі, громадські організації оприлюднили заяву буквально пару днів тому стосовно цього. Це буде черговою спробою ну, сфальшувати цей конкурс, не побоїмося цього слова, і зробити так, щоб ці судді знову були контрольованими політичною владою, чого ми абсолютно допустити не можемо, якщо ми хочемо, щоб боротьба з корупцією була справжньою, а не лише декларованою. На цьому зупинюся. Дякую. Ну, а зараз я надаю слово Віктору Тарану, голові Центру політичних студій та аналітики «Айдос». Будь ласка, Вікторе. Добрий день. Власне, мене попросили проаналізувати, дати певні політологічні висновки, яким чином ситуація з антикорупційною реформою може впливати на наступної виборчі кампанії, тому що у нас в наступному році вони спарені, це буде спочатку президентські, потім парламентські. І цілком очевидно, що ці теми будуть підніматися. Власне, якщо говорити про класичні політичні кампанії, які відбуваються в країнах Європи, то кандидати починають дискутувати навколо принципів, цінностей та ідеології, яким чином вони будуть використовувати інструменти, яким дають їхні ідеології, в соціальних та економічних сферах. І всі і дебати, і політичні програми крутяться саме навколо цих питань. Питань податків, питань соціальної захищеності. В Україні ситуація трошечки інакша. У нас, оскільки немає ідеологічних партій, у нас всі політтехнологи працюють як такі, як маркетингові школи. Тобто вони ходять по суспільству, заміряють, що турбує людей, там, чи через телефонне опитування, чи через інші шляхи. І потім від того, що люди сказали, вони формують свій шорт-лист, з яким вони виходять потім до суспільства. Це приблизно виглядає так. Да? Тобто ми так подивилися, нас хвилює війна, питання миру, не війни. Це дуже важливий нюанс, питання миру та війни. Питання миру, питання тарифів, питання корупції. От. І відповідно ми ці три тези будемо брати у свою передвиборчу кампанію. Да? Тобто, навіть якщо ми подивимося на соціологічне питання, яке зробили
Фонд демократичної ініціативи. Там це прекрасна ілюструє, коли говорять про те, що спочатку йдуть особисті симпатії та вподобання кандидатів, да, тобто подобається, не подобається, таке ірраціональне, да, а вже потім питання миру, питання економіки і питання корупції. Тому цілком очевидно, що ці три теми, вони будуть домінувати в риториці всіх кандидатів, тільки, відповідно, вона буде мінятися. І ми дуже боїмося, що вона буде, знову ж таки, такою мінливо беззмістовною. Тобто опозиційні кандидати будуть розказувати, що коли вони прийдуть, вони хочуть, вони будуть карати корупціонерів. Тут я погоджуюся з колегами, які сказали, що суспільство не хоче справедливості. Суспільство не хоче правил, суспільство хоче жорстких покарань. 55% цього про це продемонструвало. І ми цю чудово розуміємо, чому, тому що дійсно за всі роки незалежності, мабуть, на пальцях однієї, ну, може, двох рук ми можемо згадати посадок топ-корупціонерів, а тих, кого довели до суду, то, мабуть, ще менше, да, на пальцях однієї руки. І суспільство цього буде прагнути. Тому, власне, про це будуть говорити кандидати, які будуть відноситись умовно до правлячої партії, да, там, вони, які були при владі, ми зараз говоримо про спередні президентсько-парламентські вибори, будуть апелювати до того, що ми створили антикорупційну інфраструктуру, ми прийняли відповідні закони, ми створили все, що ви хотіли. Да, ми зараз не говоримо про якість, ми говоримо про форму, а не про зміст. І все, що ми хотіли, ми зробили, питання тепер імплементації, це довгий час. І от, власне, нас всіх, і виборців, і експертів всіх будуть заганяти в таку певну парадигму, яка водночас буде певною там беззмістовною, тому що, знову ж таки, ми будемо воювати в умовах таких мемів, міфів, да, де нам будуть показувати певні образи. Да, там, наведу порядок, посажу всіх на вила, а тут ми все зробили, все добре, тільки трошки треба почекати. Яким чином буде, треба буде вириватися з цієї інституційної пастки, це непросте питання. Ми так само з колегами і в громадському секторі думали над цим питанням, і ми вважали, що найефективнішим це буде не слухати, що кандидати обіцяють зробити колись, тому що в майбутньому, тому що, власне, у нас завжди кандидати все обіцяють десь колись в майбутньому зробити, а виходити з парадигми, що ми будемо ставити їм чіткі вимоги, тобто давати їм певні наративи і слухати чіткі відповіді від кандидатів і в президенти, і відповідно потім в парламенті. Першим одне питання, одне з найголовніших, про що ми радилися з експертами, і це те, що хоч суспільство оцінило, що закони, ну, поставили досить низьку оцінку законам, які прийняли парламент, ми, з іншого боку, з колегами, те, що ми робили в рамках і внутрішнього опитування, і без Миколи Івановича, про це спілкувалися. В принципі, законодавча інфраструктурна база, вона створена, і вона досить непогана. Тому перше, що ми будемо вимагати від кандидатів, депутатів, те, що ми маємо вимагати, і в президентів, це те, що вони не повинні знищити антикорупційну інфраструктуру законодавчу, а навпаки підсилювати її в тих чи інших формах. І це має бути вимога номер один. І те, що ми повинні всі ставити. Ми повинні почути, що кандидати не будуть їх. Там, де у нас є слабкі місця, то вони повинні там, чи переформатування, чи інше, ми повинні підсилювати. Але в жодному разі ми не повинні ні від кого не почути, що ми будемо щось міняти, скасовувати, ліквідовувати, міняти. Бо це несе загрозу тій слабкій базі, яка була тільки-тільки створена. Друге, ми повинні говорити про те, яким чином вони будуть, оті прогалини, які є зараз в питаннях імплементації, яким чином вони будуть робити, щоб ця імплементація була належним чином. Тому що зараз, знову ж таки, ключовий виклик – це імплементація. Навіть якщо ми говоримо про антикорупційний суд, то, знову ж таки, є, наприклад, питання організації його роботи. Є питання зарплат суддям. Да? Тобто є питання інших там процесуальних речей, які так само влада повинна мінімально забезпечити. Бо якщо, наприклад, антикорупційний суд буде створений, а потім не буде грошей на його функціонування, на зарплати, або в прихідних положеннях бюджету, як зараз це заплановано, будуть різатися зарплати суддям, да, в проєкті бюджету заплановано, то до чого ми дійдемо? Да? Тобто суддям, колеги можуть підтвердити, що в прихідних положеннях цього бюджету зарплати суддям, які мали вирости в зв'язку з реформою. Так, але і знову ж таки, а це вже питання тиску на суддів. Тобто ми знову ж таки повинні від це вимагати. Далі ми повинні говорити про те, якщо вони говорять про те, що вони прийдуть, посадять всіх корупціонерів,
то що це, за якими критеріями вони будуть рухатися? Тому що ми можемо попасти в ситуацію, що можуть бути певні там політичні, або будуть політичні переслідування, або навпаки, частина корупціонерів будуть казати, що це політичні переслідування. Тому нам би дуже би хотілося почути до старту кампанії, хто ці люди, з ким ви питаєте, будете боротися, хто ці люди, кого ви будете переслідувати, бажано поіменно і за що. Тобто, це ж не проблема, це все називати в ефірах. Дай говорити певну відкритість і прозорість, дати Михайло апелював до цього слова, але питання воно залишається. І найголовніше – це зняти загальні фрази, які є в програмах кандидатів, тому що ми коли готували до цього круглого столу, я балакав з ініціативами, кажу, давайте подивлюся програму кандидатів. Так подивився кандидатів всіх, президенти і парламент, там так само загальні фрази. Ми прийдемо, ми будемо боротися, ми забезпечимо, ми, але все знову ж таки загальні слова. Якщо взяти програми всіх кандидатів, то там будуть загальні фрази на рівні «прийдемо, подолаємо, поборемо» і жодної конкретики. Хотілося б зрозуміти, що конкретно вони збираються робити, зважаючи на ті нові можливості, які дає нова антикорупційна інфраструктурна база, яка створилася. От. Якщо вже говорити безпосередньо про наших виборців, то можемо вважати, що оскільки питання корупції їх хвилює, я не буду аналізувати всі там пункти, там деякі питання цікаві, деякі дискусійні, але це, думаю, соціологи краще пояснять, то ми водночас говоримо про ще один виклик, який буде використовуватися як фактор, умовно, корупційний на виборах, це чергова хвиля компроматів, які будуть кандидати один одного поливати, розказуючи про певну корупцію. При тому будуть говорити як про минулу корупцію, яка була в минулому, так і про діючу. Але чи буде це вирішальним фактором, досить дискусійне питання, тому що мені здається, що за останні роки такого, перепрошую, корупційного лайна на вентиляторі стільки один на одного накидали, що ця нова інформація чи нова стара інформація, вона не буде сильно впливати, бо у людей вже виник певний імунітет. Їх вже не хвилює питання, що було в минулому, їх хвилює питання, що буде в майбутньому. І от, до речі, той кандидат, який зможе чітко донести і проартикулювати, що він здатний буде забезпечити реальні посадки і продемонструвати це якимось чином, то він і буде мати, ну, скажімо, більшу підтримку, зважаючи на ті соціологічні вподобання, які зараз є. Це єдине, що може сколихнути. Все інше воно працювати не буде. Тому готуємося до нової хвилі компроматів, готуємося до нової хвилі звинувачень, а нам з вами необхідно робити свою роботу, це ставити жорсткі рамки, вимоги до кандидатів, які ми всі, які експертне середовище, в рамках, і ми повинні їм, і журналісти повинні їх заганяти. Дякую. Дякую. Ну, я, мабуть, скажу кілька слів, тоді будете задавати запитання певні. Ви знаєте, оце я зараз дивлюся на пусті стільці тут, і думаю, що я розумію, йде трансляція, може люди там дивляться в трансляцію, потім будуть дивитися. Але якби ми сьогодні говорили черговий раз, не знаю вже які, про рейтинги, у кого на 0,5% більше, у якого менше, я думаю, що тут був би великий натовп. Тому що люди, мені здається, в тому числі і журналісти, не зовсім розуміють співвідношення важливості проблеми. Ми скоро будемо, от вже 20-го числа, я думаю, ми теж тут будемо проводити прес-конференцію, чи тут, чи може в іншому місці, присвячену 5-річчю Майдану. Я подивилася наше опитування, завдання, які вважали учасники Майдану, ми робили там опитування, найбільш важливим для вирішення. І серед них було покарання тих людей, які були задіяні в корупції. Ну, багато хто з них збіг, а багато хто заступив на їхнє місце. І те взагалі розчарування людей, а ми бачимо, очевидно, і по наших опитуваннях, наскільки велике це розчарування, ну, воно пов'язано в тому числі і з тим, що корупціонери залишаються безкарними. Коли люди бачать постійно у засобах масової інформації та по телевізору, бачать ці арешти, бачать ці звинувачення, а потім виявляється, що це закінчується пшиком, вони, очевидно, розчаровані не лише в судовій системі, а у владі і в можливості справедливості загалом. Ну, такий приклад, наприклад. У мене на Воскресенці на базарі, мене тітеньки знають, і коли спочатку, от після Революції Гідності, значить, на мене накидалися, питали, ну що, кого посадили?
Потім вже роки через два кажуть, ну і що? Ну і кого посадили? А зараз вже не питають. Я кажу, а чого ви не питаєте, кого посадили? А каже, нікого не посадять, вже ясно. Тому, мені здається, в тому числі надзвичайно важливо, да, людям важливо, щоб ті, хто задіяні в корупції, сіли. Це для них дуже важливо. Це буде для них доказом, що є справедливість і що з корупцією можна боротися. А хто посадить? Давайте скажемо чесно, хто посадить? Ця судова система, яка, очевидно, не надто змінилася, яка формувалася і добір до якої формувався протягом багатьох років, ну, одні не будуть сажати, тому що, ну, скажімо так, не будемо дуже звинувачуватись, ну, відкупаються ж, правда, є таке. Другі не будуть сажати просто тому, що бояться. А треті не будуть сажати то, що, ну, наш, а чому я повинен, так би мовити, псувати відносини з кимсь, хто там попросить, хто там за них стоїть і так далі. Не обов'язково це гроші, є інші мотиви. Просто для того, щоб це не робити. Ну, от скільки років вже йде судовий процес над, так мовити, діамантовими прокурорами? Скільки вже? 4,5, да? Десь так? І що? І що? Суд іде. В Харкові над цією дівчиною, скільки вже, вже, здається, всім все зрозуміло, а Зайцева, а суд іде, про що, нащо. Тобто, ну, і очевидно, те, що люди бачать, воно їх абсолютно, абсолютно розчаровує не лише в суддях, а й в справедливості. Це впливає на громадську думку ще й так. Ну, якщо їм можна, та чому мені не можна? Я теж трошки тут, значить, якось трошки змахлюю, дещо візьму. Ну, чого? Чого? Це можна. І ми бачимо в нашому опитуванні, що значна частина вважає, що корупція – це риса нашої української ментальності. Причому ми це питання, я знайшла, ставили в 2001 році, за цей час істотно така думка посилилася і зросла. Тобто, якщо, скажімо, і оцей новий корупційний суд, де повинні бути воїни. Воїни, які борються з корупцією, звичайно, законом, законно борються, звичайно, враховуючи всі процедури, які потрібно, але які прагнуть, для них це мета життя, якщо хочете так. Ну, наприклад, мене не можна заставити хоч за щось там на 0,5% змінити якісь результати, тому що це моє життя, це те, чим я займаюся, це моє я. Очевидно, такі люди повинні бути і в антикорупційному суді. А те, що ми бачимо, воно, ну, м'яко кажучи, поки що дуже лякає. Те, про що говорив Михайло Жернаков. І я думаю, що час взагалі журналістам ставити питання, тому що справді корупція буде в усіх кандидатів, тому що це дуже важливо для людей, і обов'язково вони будуть на цю тему висловлюватися, але загалом будемо боротися. Будемо боротися нещадно. А як саме будете боротися? Наприклад, зараз спитайте у суддів, спитайте, чи вважають вони правильним, що скільки там більше 70% балів йде на незрозуміло, за якими критеріями, за власний розсуд, на власний розсуд суддів, яким люди не довіряють. Просто спитайте. Я не буду голосувати за того кандидата і за ту партію, чий депутат скаже, що це правильно. Очевидно, таким чином. Як вони ставляться, депутати, до того, що деякі, скажімо, судді, яким висловили на довіру рада, громадська рада доброчесності, що вони пройшли? Як вони до цього ставляться? Позитивно чи негативно? Якщо позитивно, я не буду до цього заголосувати за цих кандидатів і за цю партію, до яких ці кандидати, ці депутати належать. І так далі. Тобто, очевидно, що тут диявол криється в деталях. На словах всі за в словах. Коли там питаєш про тих самих діамантових прокурорів, і що кажуть, ну а ми тут при чому? У нас незалежна судова влада. Ну судять, ми нічого не можемо зробити, у нас судді незалежні. І, до речі, так само мені свого часу, зараз вже вони поміняли дещо свою думку, але спочатку, коли ми говорили з західними експертами, вони кажуть, головне – забезпечити незалежність суддів. Я кажу, хорошо, пішли на екскурсію. І я їх водила на екскурсію в наш господарчий суд, де ми свого часу з Королевською судилися, і показувала автопарк. От кажу, дивіться, оце незалежні судді. Ви хочете, щоб ніхто не втручався в їхню незалежність? От воно.
Ну, вони так, да, да, да. У нас у суддів такого не завжди є, да. От. Тому треба зрозуміти, що судова реформа є однією з ключових реформ у суспільстві, і створення справді антикорупційного суду, справді, який був би антикорупційний, яка мета головна – це все-таки, щоб корупціонери не залишилися безкарними, це є надзвичайно важлива у суспільстві річ. Дякую. Будуть питання, будь ласка. Поки ви думаєте над питаннями, я скажу в контексті ментальності українського народу. Не думаю, що корупція присутня для всього українського народу ментально. Вона, напевно, ментально присутня для того покоління, яке вийшло із Радянського Союзу і пам'ятає ті корупційні оборудки більше. Для молоді менш характерно. Для політиків також більш характерно. І для того, щоб ми більш оптимістично дивилися на наше майбутнє антикорупційне, я вам скажу, що 20 років тому серед наших сусідів найбільш корумпованою державою вважалась, наприклад, Грузія, в якій кроку не можна було ступити без того, щоб підкупити когось там і так далі. А 100 років тому найбільш корумпованою державою в Європі була Швеція. Розумієте, все змінюється, нам просто треба діяти, і все буде нормально. Прошу запитання. Щодо поколінь, я все-таки не дуже згодна. Наприклад, питання, чи вважаєте ви корупцію проявом української ментальності? 60 років і старше – 35%, 18-29 – 40%. Тобто, ну, я думаю, що це все-таки така загальна риса. Да. Прошу запитання. Андрій Мигель, в мене запитання не стільки, що міняти в цій системі, бо це постійна робота тих учасників, які є панелістів, а що би можна було змінити в суспільстві, раз останню тему підняли, притаманне-непритаманне, з досвіду України в 90-х роках в одному з східних міст очисні споруди з'явилися на підприємстві тільки того, що в школі онуку директора заводу провели лекцію і сказали, що цей завод найгірший забрудник, і після цього, тобто на рівні міністерства, він заявляв, він не міг не поставити, бо що він скаже внуку. Тобто, які би механізми з боку соціології, експертної спільноти чи громадськості ви б запропонували по зміні відношення? Тобто, ну, варіант, якщо до Майдану людина їхала на джипі і вона себе почувала королем, то вже після Майдану є регулярно, вже рідше зараз, але в Фейсбуці з'являлися пости і там людину цю гнобили, бо як вона при зарплаті 2000 офіційних гривень їздить на джип, який коштує, там кілометр 2 гривні коштував, зараз, напевно, всі 5 проїхати. Тобто, які би методи ми могли б як спільнота запропонувати, бо ну, поміняти суддів не так просто, ми це вже стикнулися, ми бачимо. Але змінити відношення, щоб вони себе почували дискомфортно, коли вони роблять ганебні вчинки, щоб це було загальне суспільне явище. Дякую. Я почну з вашого дозволу. Однозначно не претендую на те, що це я дам якусь зараз відповідь, яка буде silver bullet та там срібною кулею, яка все вирішить. Але я думаю, що от Андрій поставив в самому запитанні було вже кілька відповідей, принаймні. Перше – це освіта. І я думаю, що дійсно приклад з освітою в школі, так, це освіта наступних поколінь в тому, що таке корупція, що не є корупцією, чому це добре чи погано і так далі. Це надзвичайно важливо, тому що коли ми не даємо людям знань і оцих розуміння і практик, так, що можна, що не можна. Дуже складно потім на виборах, не на виборах достукатися до суті речей, а не просто пообіцяти золоті гори і проголосуйте за мене. Друге, це, звичайно, я повторюся, це практики, так? Тому що якщо ми тільки будемо про це розповідати в школі, а з телевізора будемо бачити інше, коли там та сама людина на джипі, так? Коли їх буде регулярно там штрафувати патрульна поліція за те, що вони стоять не там, за те, що вони їздять по полосі, по смузі громадського транспорту, це буде в комбінації дуже добре працювати. А для того, щоб була невідворотність покарання, потрібно, щоб система правопорядку і слідство, і прокуратура, і суди були не корумпованими, робили те, що від них потрібно, а не навпаки. Дуже просто звучить, дуже складно зробити, але робити треба. Змінити суддів не просто, але треба міняти. І, до речі, також те, про що Андрій згадав у своєму запитанні, вже стає потроху незручно навіть для самих суддів. Вже навіть є сервіси, які
туристичні, які відправляють спочатку тебе на лоукості в кудись там, серйозно, в Польщу чи кудись іще, а звідти вже ти летиш на Мальдіви там чи ще кудись. Тобто, тому що чому? Тому що НАБУ має доступ до перетину кордонів, так? Тобто ми продовжуємо робити інфраструктуру, створюючи оці незалежні органи, такі як НАБУ, яка робить ці речі більш, ну, робить корупцію фактично більш, більш дорогою, правильно, дякую, Вікторе, і вона рано чи пізно починає втрачати сенс. От тоді, я думаю, що в комбінації оці всі речі, вони допомагають, кожна частина роботи, вона надзвичайно важлива і в освіті, і в запобіганні корупції, і в покаранні за корупцію, і в дослідженні соціології, і в виборах, і в усьому. Це все частина однієї системи, яка, власне, нас, я сподіваюся, все-таки рано чи пізно призведе, куди нам треба дійти. Хотів підтримати Михайла в тому плані, що дійсно потрібен комплекс заходів. І серед них важливим, про який ми зараз забули, це декларування статків і майна. І відповідний моніторинг. Просто давайте згадаємо, як було, коли не існували системи електронного декларування, і що ми зараз маємо, коли вже подано понад 2 мільйони декларацій, коли декларації подаються щороку, коли декларації подаються у випадках, ну, такого великого отримання якихось коштів на суму там понад 188, здається, тисяч гривень, у випадках відкриття рахунків в банках нерезидентах і так далі. Вони постійно зобов'язані оглядатися на суспільство. Що скаже суспільство? От я задекларую. Як не задекларувати? Вони починають шукати якісь шляхи обходу, ховати власність. Вони бояться. І це дуже добре. Моніторинг, на жаль, НАЗК до цих пір не розробила порядок цього моніторингу. Але він буде, і він фактично здійснюється громадськістю. От, і дійсно ці всі заходи в комплексі, вони створюють таке поле для того, щоб ми дійсно змінювались потроху. Ну, очевидно, що тут комплекс трьох, я б сказала, складових. Перше, це все-таки невідворотність покарання. Тому що люди повинні бачити, що за це карають, що цього не можна робити, за це карають. Чого вони абсолютно не бачать зараз, перше. Друге, мені здається, на мою думку, це найбільш важливо створювати такі умови, де просто важко було, скажімо, брати. Важко було. Ну, наприклад, дуже такий простий приклад. Колись, свого часу, я пам'ятаю, якщо дитина поступала, скажімо, в провідні вищі навчальні заклади, перше, про що думали батьки, це, ну, кого знайти хоча б знайомих? Кому дати, ну це таке, але спочатку знайти знайомих, тому що ж теж отак не понесеш же, правда, прямо. От. Я не буду посилатися, але свого часу, скажімо, один мій колега, коли дочка поступала, йому теж знайомий декан сказав, ну я ж тебе, звичайно, нічого не візьму, але ми нагору треба дати. Так що, от, ну, нагору там передали, все було нормально. Тобто, оце перше. Зараз про що думають, коли поступають діти, де взяти хороших там репетиторів? Для того, щоб, ну це теж вимагає грошей, але все-таки вже не думають, кому дати, тому що, ну, ЗНО. Тому що ЗНО, да. Воно, правда, перейшло на інший рівень, коли там здають екзамени, там заліки, щоб не відраховували там за все це, все це є. От і в аспірантуру залишається, але в меншому, скажу вам, в меншому, звичайно, обсязі, але є. Особливо зараз, коли навіть провідні виші, вони змагаються за студентів зараз вже. Зараз вже недобір є навіть в цих вузах. Так що вже не так це все. Але ЗНО було кардинально змінило цю ситуацію найбільш корупційну. От, очевидно, і інше. Або, наприклад, коли дуже довго не підписують. От повинні підписати, не підписують. З цим теж легко боротися. Строки, за які повинні підписати. Повинні. От і все. І тут хочеш, не хочеш, а треба вирішувати. Так чи ні, але треба вирішувати. От. Бо дуже часто платять за те, що все рівно повинні зробити. От. Ну, і так трошки підмазать, щоб воно, знаєте, як кажуть, підмазать, щоб як по рельсах пішло. От щоб цього не робити. Ну, і третє, це, звичайно, виховання. Виховання, пояснювати людям, що це взагалі псує життя суспільства і псує їхнє життя. Що?
тут, ну, очевидно, що потрібно. Потрібно це починати в школах, але якщо в школі, скажімо, платять за оцінки, таке буває, то дуже важко щось дітям, якщо їм, вони бачать, як батьки там щось носять і все таке інше, а тим, хто не носять, тортика не дають, ну, вибачайте. Тоді, але все-таки треба зрозуміти, і щоб люди зрозуміли, що корупція – це дуже велике зло, яке руйнує суспільство, в якому вони живуть. Дякую. Колеги, дякую усім. Якщо в нас більше немає запитань від ЗМІ, а схоже немає, будемо вам дякувати за цікаву інформацію і до наступних зустрічей.